Про ситуацію на Запоріжжі далі поговоримо з Іваном Федоровим, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю я вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки цієї атаки, про яку я розповідав. В якому стані постраждалі? На сьогоднішній день, точніше, на вчорашній день ворог дійсно атакував один з будинок на території Гуляйполе, де була мати та дві доньки, дві дитини 5 та 10 років. Вони поранені, але знаходяться в стабільному стані. Що слід зазначити, то від евакуації з Гуляйполя вони відмовились, вони переїхали просто в інший будинок на іншій території безпосередньо міста. Сьогодні ж волонтери з міжнародних організацій спільно з місцевою владою роблять все можливе, щоб якомога швидше відновити той будинок, в якому раніше жили мешканці, тому що вони збираються якомога швидше повернутися до свого будинку. Якщо взяти в цілому ситуацію, то в цілому ситуація виглядає наступним чином. 420 разів ворог за останню добу обстрілював територію Запорізької області. Здебільшого це артилерійські обстріли. Чергові десятки будинків повністю зруйновані на території Запоріжщини. Тож, на жаль, наші мешканці, хто залишається у прифронтових територіях, дійсно перебувають в суцільній небезпеці. І як слідство ми бачимо те, що діти, родини страждають і здобувають поранення від ворожих обстрілів. Пане Іване, я дивлюся, що окупанти почали частіше під час своїх атак використовувати безпілотники. Чи так це? Так, так, абсолютно так і є. Якщо раніше ми бачили тенденцію, що приблизно 10-15% від добових обстрілів – це безпілотники, то наразі ми бачимо, що це може бути 50% плюс на території Запорізької лінії фронту. Але що стосується вчорашньої атаки безпосередньо по родині, то вона також була з безпілотника. І ви знаєте, ми вже приблизно другий тиждень спостерігаємо те, що ворог як сафарі організовує на наших цивільних мешканців, на своїх БПЛА, на прифронтових територіях. Масово намагається полювати по цивільним мешканцям. Вчора з російського полону повернули наших захисників, і, власне, четверо з них – це жителі Запорізької області. Те, що можете нам розказати про них, якщо можете, розкажіть, будь ласка. Є уточнена інформація, насправді 5 мешканців Запорізької області, але в цілому 9 службовців, військовослужбовців, які служили в військових частинах, які з Запорізької області. Наймолодшому з них, двом наймолодшим з них 23 роки, найстаршому 47 років. Наразі у наших військовослужбовців складний період адаптації, тому що ворог, не дотримуючись жодних норм міжнародного права, утримує наших військовополонених в надскладних, жахливих умовах, подекуди несумісним з життям. Тому задача наразі наших запоріжців – це відновитися і повернутися до своїх домівок. А тут наша задача цивільної влади – зробити все можливе для того, щоб для них це зробити найбільш комфортнішим. Тож, сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо зустрічати їх безпосередньо вже вдома в Запоріжжі. Пане Іване, ви постійно в ефірах розповідаєте про те, яка складна ситуація на окупованих територіях, як там окупанти ставляться до цивільних, що можна попасти там в полон, ну, за будь-якої ситуації. А чи маєте ви інформацію, скільки цивільних і дітей в Запорізькій області на окупованих територіях перебувають в полоні ворога? Насправді, я думаю, що достеменно нам буде відомо це після деокупації, суто після деокупації. Тому що сьогодні ми отримуємо ці дані лише від родичів, близьків, хто погодився заявити про таке знущання від наших, над нашими мешканцями. Тож, достеменна, точна цифра невідома. Якщо ми говоримо про дітей, то офіційних звернень це десятки. Але інформацію і про розпочаті карні справи у наших силових структурах – це
сотня, це майже 500 карних справ розпочато про зникнення дітей на тимчасово окупованій території. Якщо ми говоримо взагалі про цивільних, то це точно тисячі, але офіційно заяв лише 1200 є від родичів близьких про те, що їхніх родичів близьких забрали в полон ворога. Тому сьогодні складно говорити конкретні цифри, тому що ті офіційні цифри, якими володіємо ми від родичів та близьких та друзів, то вони в рази менші, ніж ті реальні цифри, які насправді існують. Хто потрапляє в полон? За яких обставин взагалі окупанти поневолюють людей? Я думаю, що це абсолютно різні категорії. Тут треба зрозуміти мету ворога, чому він забирає наших мешканців в полон. Перша мета – це залякати всіх, що неможливо чинити спротив на тимчасово окупованій території. Друга мета – це ворог повністю блокує будь-який витік інформації з тимчасово окупованих територій на територію підконтрольного уряду України або мешканцям, хто знаходиться на території третіх країн. Третє – це ворог намагається всіляко зупинити будь-який спротив, тож йому здається, що шпигуни, вони і ті, хто чинить спротив, просто в кожній квартирі. Тож, беручи ці аспекти, ворог може просто для того, щоб залякати сусідей, забрати будь-кого в полон. Саме тому така ситуація відбувається. Тобто живуть от тими сталінськими часами, що навіть за думку, не те, що за якийсь вислів, за думку можуть забрати і більше людини не побачать. Ну, лише ми можемо осучаснити сталінський режим, коли не за думку, а за фотографію в телефоні 10-річної давнини про те, що в тебе є якась символіка жовто-блакитна на ковці. Тож це також дійсно абсурдно звучить, але це факт. Пане Іване, у нас залишається буквально хвилина. Розкажіть про відновлення регіону, які виклики зараз і потреби найголовніші. Виклики – це те, що сьогодні на території Запорізької області є 12 будинків, які ми намагаємося якомога швидше відновити. Це є будинки, як пошкоджені ще у 22-му році, так і ті, хто, які пошкоджені на спочатку вже 24-го року. Наша мета – закінчити все в цьому році. Дякуючи підтримці Офісу Президента, уряду, то сьогодні ми забезпечені майже повністю фінансуванням, але точно впевнений, що як тільки виникне дефіцит, то будемо забезпечені повністю. Тож сьогодні мета – відновити 12 будинків і видати всі сертифікати на ті квартири, які ми не будемо відновлювати, але мешканці будуть мати змогу придбати собі нове житло на території нашої області або будь-якої іншої області нашої країни. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.